друзі, це програма TV Travel. І сьогодні ми в Южноукраїнську. В місті, де шанують історію. В місті, де відроджують українські традиції. Та в місті, де дуже гостинно зустрічають туристів. Ну що, поїхали? Южноукраїнськ – місто обласного підпорядкування в Миколаївській області. Розташоване на березі річки Південний Буг, за 153 кілометри від її гирла, на висоті 82 метри над рівнем моря. Місто займає площу 2437,9 гектарів. Населення станом на 2016 рік складає 40300 осіб. Южноукраїнськ славиться не лише потужною атомною електростанцією. Це місто оповите легендами, цікавими історіями, яскравими подіями, відомими людьми та унікальними місцями. Географічне розташування сприяє розвитку туризму. Наявність скелястих схилів по берегах ріки Південний Буг дозволяє займатися альпінізмом, а його мінлива течія – різноманітними видами водного спорту. Прекрасні краєвиди околиці міста приваблюють багатьох шанувальників пішого туризму та дають можливість отримати незабутні враження від спілкування з природою. Саме тут кожен може відкрити для себе в оригінальному вигляді краєвиди володінь війська Низового Запорозького, унікальний оберіг козацької історії, національний природний парк Бузький Гард. Місцева флора налічує понад 1000 видів рослин, 34 з них занесено до Червоної книги України. А ми вже визначили для себе завдання, які сьогодні обов'язково виконаємо. А саме... прогулятися вулицями міста, завітати до музейного комплексу козацької слави та військової техніки, побувати на міському пляжі, дізнатись, як козаки святкують День Перуна, піднятись на скелі унікального Бузького Гарду. Ну що, почнемо нашу мандрівку з тих місць, де перш за все южноукраїнці відпочивають та проводять свій вільний час. І звісно ж, це центр міста. Прогулюючись центром, ми потрапили до парку, який називається Парк Ангелів. Що тут є цікавого та на що може звернути увагу турист, дізнаємось далі. Ви не знайдете інформацію про нього в мережі, тим більше не прочитаєте у книжках, тому що він відносно новий і не кожен турист знає про нього. Створений галереєю «Гард» у 2002 році для розкрутки брендінгу міста. Тим самим він створений для нових сучасних визначних місць Южноукраїнська. В центрі парку розташована скульптура ангела, який стоїть на земній кулі. Саме його жителі вважають символом міста. Скульптор Олексій Владимиров, город Київ. Сам ангел зроблен з уральського мрамора, шар земний з місторождення Константиновського, рядышком наше село. І архітектурне рішення, постамент – це житомирський граніт, тобто теж присутствує определенний символізм єдинства. А у самому парку можна побачити дуже багато незвичних скульптур, створених митцями не тільки з України, але й з сусідніх держав. У нас є роботи, які називаються «Король і королева». Це сьогоднішній Іван Мельников, скульптор, бувші всі скульптори СНГ. Це у нас Георгій Побєдоносець, скульптура Ярослав Лоренц, Пітер. Да. Сум скульптура називається, така, он, вроде як в сидячому положенні, сучасна. Це Леонід Козлов, город Київ, серебряна медаль на Французькій академії наук. Казак і казачка Владимир Обухов, Пітер. Воспоминання о морі, ракушка Олександр Шапо, Мінськ. Віси времени, жернов, которому 300 лет з мельниці, з Буга притащили.
Это Александр Бабак, художник, город Киев. И самая угловая скульптура – это казацкий шлях Зиновий Кравец. Вот мы такой получили современный парк. Теперь здесь нас все знакомятся молодежь, тусуются бабушки, бабушки на ночной дискотеке, и молодежь тоже, да. Я впевнена, що любителі такого виду мистецтва залишаться тільки з приємними враженнями. А далі по дорозі розташувався невеликий і затишний парк Перемоги. Патріотична назва парку говорить сама за себе. Поруч розташоване яскраве дитяче містечко, де бавиться малеча. Також є тут і вулична сцена, де проходить багато міських заходів. Ну що, а ми виконали завдання, прогулялись вулицями Южноукраїнська. Зараз ми потрапили до меморіального комплексу, який розділений на дві частини. Це музей під відкритим небом, музей воєнної техніки та виставковий зал. Давайте все розглянемо поближче. Музей під відкритим небом представляє собою 16 одиниць, списаною після розвалу СРСР військової техніки. Залишки зібрані з 20 єдиних на весь світ танкових армій. Серед них декілька різновидностей гармат, зенітних знарядь, бронетранспортери, танки, літаки та навіть ракетна установка. А тепер прямуємо до виставкової зали, де до огляду відвідувачів представлено 5 постійних виставок. А саме: «Слава Буського гарду», що розповідає про історію краю від сивої давнини до часів Богогардівської паланки війська Запорізького низового. 1418 днів подвигу та слави, яка висвітлює події Другої світової війни. Цей одвічний біль Афганістану, присвячений подіям Афганської війни. Герої не вмирають, де йдеться про революцію гідності та антитерористичну операцію, що досі триває на сході України. А також постійна експозиція «Моє місто – Южноукраїнськ», в якій зібрані матеріали про будівництво та розвиток Южноукраїнської атомної електростанції та міста-супутника. До речі, сьогодні ми завітали сюди з миколаївськими козаками, які запросили нас ознайомитись з дуже значимою для них картиною. Ми вперше за скільки років дійшли нарешті, побачили цю картину, називається «Козак Пугач». Чи вона цікава для нас? Тому що видно, наскільки були наші предки самовіддані, наскільки любили свою батьківщину. Цей козак Пугач ціною власного життя завів за собою татарську орду зі Зіскелю, коли вона хотіла захопити цю місцевість. І от він, я ж кажу, він заманив їх таке місце, де просто не видно, що там Зіскелі урвище. І скільки він скакав від них, він дражнився, сміявся над ними, він робив все те, щоб татари від нього не відірвалися. От якраз момент намальований, що він все веселище і заводить природу за собою роду. Розумієте, оце самовідданість, це козацька відданість традиції, це до захисту держави. Кажу, ми, як перші цінувачі наших традицій, які дотримують там звичаї, правила, от
Отакі картини нас надихають, отакі люди нас надихають. З нагоди знаменних дат і подій у виставковій залі музею постійно відбуваються тематичні експозиції. А картина козака Пугача завжди притягує погляди відвідувачів. А ось біля входу до музею я побачила прикордонний камінь. Цікаво, чому він тут знаходиться? Це камінь, на ньому ще виведена печатка, це знайшли на тому березі Бугу. Чому? Тому що якраз цей камінь якраз відзначав межу. Це було три кордоня, тому що тут була межа між Україною, Туреччиною і Польщею. І теж кажу, знайшли тут ще відбиток, тому що, я ж кажу, аж до цієї місцини доходили татарсько-турецьке володіння. Я ж кажу, чим цікавіша місцина, що тут, ну, саме тут, на цьому місці, по Бугу, якраз і був кордон, де визначалося, що там уже була татарська сторона, тут уже була українська. Ну що, в меморіальному комплексі ми побували, побачили все. Це означає, що ми завдання виконали. Можемо йти далі. Такої насиченої прогулянки вже хочеться перепочити. І в Южноукраїнську є таке місце. Це місце, де можна і засмагнути, і покупатись, і зайнятися спортом, і просто дуже добре провести час. Це міський пляж, але туди треба ще дістатися. І ось цими довгими сходами. Що ми зараз і зробимо. Але добре, що хоч не нагору треба підійматися. Ну що, ходімо. Ой, дивіться, тут зображена якась скульптура на камені. Цікаво, що вона означає? Комплекс наскальних скульптур був зроблений в 2008 році. Був присвячений акції «7 природних чудес України». Мы успешно вошли в двадцатку, вот, сделали эти наскальные скульптуры. Потом Томенко решил переиграть, отдать это Мигее. Вот, но скульптуры остались. Покрова Пресвятой Богородицы сделана в честь церкви, которая стояла на острове Гардовом. И вторую скульптуру мы сделали для «Казак на коне», чуть выше, 50 метров, специально для ребят, которые у нас их... Порядка 5 общественных организаций, место, где можно было проводить какие-то обряды, ритуалы, в том числе принятие присяги. Скульптури знаходяться у дійсно вдалому місці, адже це найзручніший шлях до міського пляжу. А тепер про сам пляж. Перше, на що я звернула увагу, так це на пісок, який відрізняється від звичного річкового своїм кольором, структурою та надзвичайною чистотою. Та це ще не все. Я ще не бачила, щоб така невелика територія пляжу була так гарно оснащена. Тут є і спортивні майданчики, і вуличні тренажери, обладнані переодягальні. Ну а якщо ви бажаєте розпалити багаття та приготувати на ньому страву, до ваших послуг спеціально облаштований майданчик з багатьма мангалами та зручними столиками. Ні, ну я просто в шоці. Ви розумієте, і місце для розведення багаття тут є, і рятувальники тут є, і туалет, це що немало важливо, є, і де можна переодягтись, є, і покататись на лодці є, і навіть можна скуштувати безкоштовно абрикоску.
Тільки треба її ще дістати. Скуштуємо і скажемо, які вони южноукраїнські абрикоски. Ням-ням, дуже смачно. Але нам треба вже йти далі. Це означає, що ми виконали це завдання, побували на міському пляжі, і на нас чекає наступне завдання. Тож, хутко, ходімо. Ми тут вже четвертий рік поспіль, це стало вже маленькою традицією для нашої громади. Чому це традиція? Тому що ми вже підтримуємо це, робимо як систему. Нам важливо, що кожен рік, коли ми сюди приїжджаємо, до нас доєдуться різні громади козацькі. От саме перше, це була суто Миколаївська громада, це мене просто Сашко Василевський сюди в перший рік раз привіз, показав, що ми тут просто, що це за місце таке сакральне для нас. Я ж кажу, тоді я перший раз почув розповідь про сотника Повача, який за собою завів татарську орду, щоб зберегти поселення. Другий рік я вже сюди приїхав як отаман нашої козацької громади. Третій рік. Ми зробили тут такий невеличкий фестиваль до Дня Перуна. Були запрошені козацька громада з Кривоосельського району, Новобузька громада, ми приїжджали. Цей раз приїхали хлопці з Одеси, тобто зараз до нас приєдналася вже Одеська область. Це та традиція, тому що це козацтво, воно якраз і влаштоване на збереження традицій. На тому, щоб не тільки якісь традиції зберігати, а започатковувати нові. Тому що як ми можемо тримати коло себе людей? Да? Це тільки тим чином, якщо ми робимо щось цікаве для усіх. А тепер найголовніша подія нашої подорожі, бо ви вже, напевно, помітили, що в цей історичний край ми приїхали не самі, а з миколаївськими козаками, які вже вчетверте влаштовують тематичні заходи до Дня Перуна, який здавна вважався богом грози, грому і блискавок, та в першу чергу покровителем воїнів. Наше перебування вже на території Буського гарду почалося встановлення наметів для ночівлі. Намети встановлено. Тепер перекус справжнім козацьким кулішем. Територія природного парку та навколишні краєвиди, оповиті історіями та легендами козацької слави, спонукають замислитись про те, що на цій території колись жили наші предки, займались рибальством, вели господарство, воювали, відстоюючи українську землю. Саме на такі теми говорили козаки з місцевими жителями. Після натхненної розмови влаштували бойові видовища, а якщо бути точнішим, тренування за системою пластун характер. Вдосконалювали навички з акробатики. А проводили такого роду заняття представники одеського козацтва. І саме вони слідкували за правильністю виконання рухів та вправ. Тренуватися до ранку, а ми вже точно знаємо, що виконали це завдання. Завтра на нас чекає остання та найважливіша справа.
Кар – національний природний парк у Миколаївській області на річці Південний Буг. А наша делегація, вже за традицією, взявши прапори, відправилась до Малого Гарду, до того маленького острівця, про який, напевно, вже знають всі миколаївці. Адже ні для кого не є таємницею можливе підвищення рівня води в Олександрівському водосховищі з теперішніх 16 метрів до майже 21, що призведе до затоплення самого острову та унікальної території природного парку. Якщо ми б взяли з собою зручніше взуття, то вже були б там. Але нічого, нам і зі скель є на що подивитись. Урочище Гард в гранітному каньйоні річки Південний Буг – одне з наймальовничіших місць національного природного парку Бузький Гард. Після створення в 1740 році Нової Січі на цих землях була утворена Бугогардівська паланка війська Запорозького Низового, військово-адміністративним центром якої було поселення Гард. У 2006 році при спорудженні Ташлицької гідроелектростанції був затоплений поріг Гард. Залишки самого острова ще існують, але розділені на дві частини. Стрімкі скелі каньйону – улюблене місце змагань скелелазів. Поріг Гард – одна з найскладніших ділянок сплаву по Південному Бугу. Завдання побачили Бузький Гард на власні очі. Ми молодці? Ну що, друзі, сьогодні в нас була дуже насичена програма. Трохи історична, трохи пізнавальна та розважальна. І дійсно, Южноукраїнську є чим пишатися. І він запрошує гостей. Приїжджайте сюди і побачите все на власні очі. З вами була програма TV Travel. До зустрічі! Але до нього дорога, так сказати, нелегка. А тут є така дуже... Боже, як буде лізти на українську? Ні, ну абрикоска смачна. Ще б м'ясом пригостили, чи шашличка нам би дали, було б дуже добре. Прямуємо далі. Прямуємо далі. А куди далі? Ми вже виконали всі завдання. Юля, це все, це все. Треба їхати додому. Так що, друзі, залишайтеся з нами, ви дивіться нас на Ютубі, ставте нам лайки та до нових зустрічей. З вами була програма TV Travel. Па-па-па-па!